Модний одяг для модних рівнян. У Рівному стартує шостий сезон фешн-тайму. Цього разу на подіум в органному залі вийдуть відомі рівненські моделі. Вони демонструватимуть сучасний одяг місцевих дизайнерів та відомих брендів. У ролі манекенець будуть як діти, так і відомі імена фешн-індустрії Рівного. Будуть авторські колекції одягу, будуть колекції аксесуарів різноманітні. Багато буде цього разу стильного, вишуканого на всі смаки одягу для жінок. Чоловічі колекції будуть представлені тільки в двох виходах. Одна з них – це Фелікс Родіонов, шкіра надзвичайно актуальна. Якщо минулого разу на фешн-таймі п'ятому сезоні працювали приблизно 80 моделей, то цього разу їх буде вдвічі менше, навіть, можливо, ще менше. Тобто ми провели такий досить серйозний кастинг, де вибрали по загальній кількості десь приблизно 30 чоловік. Не оминуть організатори і моду для наречених. На подіум виходитимуть дівчата у весільних сукнях, які будуть популярні у новому сезоні. Вони хочуть, щоб була якась ізюмінка, чим-то удивити своїх гостей, в основному. Тому родилась така ідея і створили цілу колекцію. Буде на що подивитись і чоловікам-модникам. Для них відомий дизайнер одягу зі шкіри Фелікс Родіонов представить свої нові творіння. Ну, я думаю, до 20 изделий я покажу в этой коллекции. Там будут как зимние, так и весенние уже на будущую весну даже. Несколько изделий специально. Дебютуватиме в ролі дизайнера провідна модель Рівного Анна Кравчук, яка у 2010 році здобула титул «Міс Західна Україна». Світський захід відбудеться у неділю 30 вересня. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».